Ну і далі не про міжнародне. Українські дороги. Лише за добу правоохоронці по всій країні фіксують близько тисячі порушень перевищення швидкості, що є не основною причиною усіх ДТП. Чимало з них смертельні. За два дні 46 загиблих на вітчизняних автошляхах. Причини різні. Розбиті дороги, порушення правил дорожнього руху, водіння у нетверезому стані. Уряд нині обіцяє завзято ремонтувати шляхопроводи, навіть 20 додаткових мільйонів накинули на ремонти цього року. Поліція тим часом лякає несумлінних водіїв штрафами, а автоперевізники запевняють, що їхній транспорт безпечний. Наш Мирослав Солонар, збираючи усі обіцянки, покаже, що насправді відбувається на дорогах і чи допоможе тут взагалі обіцяне. Четвер, центр Києва. На одній із вулиць не розминулася маршрутка з легковиком. Що, ми їдемо по дорозі, а дядько дві того виїжджає, муха перегородив усю дорогу всім. От так і случилося. Посмотрите, видите, де удар був, да? Сам виноват мозок. Вот, смотрите, где разрыв полосы, да, для разворота. Вот там я разворачивался. Откуда я знал, что он, блядь, будет ехать потом, вот как вот этот едет, да? Розогнався. Ну как? Унаслідок дорожньої аварії люди не постраждали, лише транспортні засоби. Куди страшнішими ДТП лихоманили Україну минулими вихідними. Є живі, є четверо живих, больниця, тому спокійно. 21 вересня серед білого дня на трасі Одеса-Овідіополь автоцистерна протаранила переповнену маршрутку. Тоді загинули 9 людей, ще троє травмувалися. Винним у жахливій аварії правоохоронці назвали водія автоцистерни, який виїхав на зустрічну смугу, внаслідок чого розтрощив маршрутку. Підозрюваного заарештували, проте свою вину він і надалі заперечує, хоча журналістам зізнався, що до трагічної ДТП уже не раз порушував правила дорожнього руху. Там не пропустив пішохода, там штраф, потім під знак там. Через день, вночі 22 вересня, знову автокатастрофа. На трасі Київ-Чоп. Неподалік Житомира бензовоз врізався в пасажирський автобус, який стояв на узбіччі. 9 смертей і 11 травмованих. Поміняли колесо, ми стояли на узбіччі. Я нічого не поняла. Загрози для життя на даний час немає. Стан важкий. У Житомирі оголосили триденну жалобу за загиблими. Винним, як і в одеській аварії, тут теж можуть визнати водія вантажівки, у якого 37-річний досвід кермування. Якщо провину доведуть, йому загрожує 10 років за ґратами. Всім співчуваю. Біда. Біда всім. За одну хвилину, за одну мить, так по життю хрест напасти. 46 смертей на українських автошляхах лише за два дні. 18 із них за участі маршруток. І це не жахливий збіг обставин, а наслідки систематичного і повного ігнорування водіями правил дорожнього руху, кажуть в патрульній поліції. Будь-яке ДТП трапляється через порушення, як правило, перевищення дозволеної швидкості руху, порушення правил маневрування, порушення правил проїзду перехрест, недотримання безпечної дистанції. Та яка ж може бути безпека, як цих доріг нормальних немає? А ось так водій столичної маршрутки Валерій Іванович відповідає на претензії у свій бік. Українські дороги розбиті, як наслідок небезпечні. Дуже гарні, видно. Колеса падають. Відповіді на питання безпеки перевезень продовжуємо шукати на столичному автовокзалі. Звідси майже щогодини відправляються переповнені автобуси в різні напрямки. У перевізників цікавимося технічним станом їхнього автобуса. Всі сидіння у нас удобні, вони відкидаються, тобто якби його можна відкинути. Вот. Є підлокотники в сидінні. Резина нова, ну тобто я стараюся за машини дивитися, все. Аварійний вихід? Так. Да. Ага. Відкидається, викидається молотки. В разі, як переворачується. На кожному сидінні є ремінь безпеки. У вас, бачу, є. Все чудово. А в пасажирів? Пасажири застраховані. Да? Да. А не можете нам, да, показати? Можливо, в них теж щось є, якісь ремені? На бій Кока-Кола, 1,5 літра, 16,99. Ось ремені безпеки. Зрештою, запитуємо, чи відпочивають перед майбутньою поїздкою. Медичний якийсь контроль є, перевіряють. Медичний, служба безпеки, все роботи. Медика проходиш, шайби перевіряють, скільки кілометрів час їхав, скільки відстоїв, скільки віддихав. Пане водію, не хочете нами трошки поговорити? Автомобілі оборудовані, відкройте передню двері, тахографами, тобто, які контролюють
с какой скоростью едет водитель, сколько он отдыхает, то есть как бы все. Сотні ДТП за участі маршруток і нині фіксують правоохоронці. Розв'язати цю проблему можна двома способами. Перший – державний. У Міністерстві інфраструктури беруться за дороги. Але наступного року грошей на це обіцяють буде достатньо. Минулого і позаминулого року було по 50 мільярдів. Зараз ми говоримо, що сподіваємося на 75 мільярдів. На сьогоднішній день ми якраз складаємо цю програму, поки вона в розробці. Я би не хотіла казати конкретно, які це ділянки. Звичайно, всі міжнародні траси, вони є в пріоритеті. Ми маємо забезпечити сполучення із Маріуполем і маємо забезпечити сполучення з західним кордоном. А в департаменті патрульної поліції планують підвищити штрафи за порушення правил дорожнього руху і завершити сагу із системою автоматичної відеофіксації на дорогах, яка й досі не запрацювала. Камери на автошляхах мали з'явитись ще у 2015-му. Більша частина законодавчого підґрунтя для цієї бази вже розроблено. Про наявність камер, я думаю, будуть всі повідомлені. Це буде і в містах, і ваш, і на автошляхах. Другий спосіб – вибір самих подорожувальників. З усього виду транспорту потяги найбезпечніші, адже вони в рази рідше потрапляють у ДТП, аніж автобуси. У патрульній поліції навіть підрахували. Від початку року було 4,5 тисячі аварій за участі автобусів. А ось потяги втрапляли у ДТП лише 14 разів. Різниця колосальна. Безпека є, а належних умов у потягах немає, каже пан Іван. Ну, ми не дожили ще до хороших туалетів у потягах. Ціни ростуть. А якість залишається дуже-дуже стара. Невдобно. Трошки незручно. Тільки чесно кажіть. Ну, так як я сиджу, якщо вважаєте, що так зручно, то... Безпека важливіша за комфорт, пояснюють ті, хто подорожує залізницею. Бо цифри шокують. Щорічно від 2015-го на автошляхах країни гине понад 3 тисячі людей. А в рейтингах безпеки дорожнього руху Україна стабільно пасе задніх серед країн Європи вже понад 15 років. Мирослав Солонар, Сергій Новіков та Віктор Сніжко. Час підсумки.